Нова загроза Майдинчайна. Чим небезпечний коронавірус і чи дістанеться він України? Тризуб не символ терористів. Британія видалила український герб з посібника про екстремістів. Глорія розбушувалась в Іспанії, є загиблі. Про все це просто зараз говоримо про події четверга. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Цієї ночі на сході країни знову поранено нашого бійця. Це сталося під час ворожого обстрілу опитного неподалік окупованого Донецька. Російські наманці вели вогонь зі стрілецької зброї. Зранку окупанти били з мінометів по наших позиціях у Талаківці і атакували оборонців Красногорівки. Напередодні від кулі ворожого снайпера загинув 22-річний боєць Микола Сорочук. Хлопець родом із села Лище Волинської області. За рік після закінчення школи пішов добровольцем на фронт. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил. Загалом минулої доби бойовики 6 разів порушували режим припинення вогню. З мінометів били по Водяному та Лебединському на півдні Донеччини. Також активно працювали ворожі снайпери. У Китаї закрили вже два міста, де зафіксували спалах нового коронавірусу, небезпечного для людини. Кількість інфікованих в країні зросла, 17 людей померло. Надзвичайний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я засідає в Женеві, щоб оцінити рівень небезпеки. Подробиці далі в сюжеті. Карантинна ізоляція. У такому режимі живуть нині китайські міста Ухань та Хуанган, що в провінції Хубей. Саме там зафіксували масове поширення невідомого раніше коронавірусу, небезпечного для життя людини. Заходи безпрецедентні. Обидва міста закриті на в'їзд і виїзд. Перерване автобусне та залізничне сполучення. Скасовано авіарейси. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок, і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Я не боюся повертатися до Китаю, я просто виснажена. Нас тут четверо друзів, ми втомилися і хочемо додому. За офіційними даними, у Китаї зафіксували понад 600 випадків захворювання на пневмонію, спровоковану новим коронавірусом. 17 людей загинуло. Є заражені і за кордоном. Два нових випадки за добу у Гонконгу. Серйозність загрози вивчають уряди різних країн на найвищому рівні. Очевидно, кількість інфікованих зросте. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу ввели додаткову перевірку пасажирів. З допомогою спеціальних систем проводять скринінг на підвищення температури. Усіх з підозрою на застуду направляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. Цього тижня у Женеві засідає надзвичайний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я. Поки що чиновники не поспішають оголошувати надзвичайну ситуацію. Інформації замало. Завтра комітет продовжить свою роботу, аби оцінити рівень небезпеки. А щоб захиститися від коронавірусу, ВОЗ рекомендує не забувати мити руки з милом, прикривати рот і ніс під час кашлю та чхання, термічно обробляти м'ясо та яйця, уникати контакту з людьми із ознаками застуди. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Як вберегтися українцям від коронавірусу, розповіли сьогодні на брифінгу в МОЗ. Тим, хто нещодавно відвідував регіони Китаю, відчуває нездужання, медики рекомендують терміново звернутися до сімейного лікаря. Особливу увагу українцям радять приділити правилам гігієни і уникати контакту з хворими. Чиновники переконують, в Україні поки що жодного випадку інфікування, але підготовку до можливого спалаху вірусу вже почали. Відтепер літаки з Китаю зустрічатимуть спеціальні санітарні групи, які обстежуватимуть пасажирів. Сьогодні у першій годині прибув літак з міста Санья, це Китайська Народна Республіка, не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування або перевірка наявності звернень або поганого самопочуття.
Скільки людей проживає в Україні? Уряд оприлюднив результати оцінки кількості населення. Оцінювання було пробним, так званий електронний перепис, зокрема, дані надавалися і мобільними операторами. Отже, на підконтрольній Україні території проживають більше 37 мільйонів людей. Причому десята частина з них мешкає у столиці – Києві. Це майже 4 мільйони. У травні минулого року Держкомстат надав інші цифри – понад 42 мільйони, але це з урахуванням тих, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Добілет оптимістично зазначив, що тепер на черзі повний і єдиний електронний реєстр мешканців України. Якщо буде правильна архітектура реєстрів в Україні, то ми можемо зробити дашборд про кількість наявного населення в Україні, який в режимі онлайн буде відображати смертність, народжувальність, еміграцію, еміграцію і так далі. Тобто ми маємо прагнути цього. Щодо того, коли буде прийнято остаточне рішення, я сподіваюся, що протягом 2-3 місяців. На Рівненщині сільського голову зловили з бурштином. Посадовець намагався перевезти його у власному мікроавтобусі, але машину спинила поліція, а там 3 мішки з бурштином. Усього майже 30 кілограмів. Усе каміння відбірне, великої фракції. Таке на чорному ринку може коштувати понад 30 тисяч доларів. Весь сонячний камінь відправили на експертизу. Її результатів чекають, щоб оголосити посадовцю підозру. Якої саме сільради очільника спіймали, у поліції не розголошують. Кажуть, він із Полісся, де й досі місцеві мешканці копають бурштин. Викрили 36-річного голову однієї з сільських рад Дубровицького району на незаконному перевезенні бурштину. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу від 3 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі, або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. 4 тисячі доз, майже на півмільйона гривень. На Тернопільщині правоохоронці затримали групу наркодилерів. Марихуану, амфетаміни, метамфетаміни та інші психотропи злочинці збували через інтернет-магазин. Організував незаконний бізнес місцевий житель. Чоловік працював із 10 спільниками. Своїх клієнтів наркоторгівці шукали через інтернет. Працювали більше року. Один місцевий житель міста Тернополя організував сайт створив щодо збуту наркотичних засобів та наркотичних речовин в місті Тернополі. Спочатку сайт організував сам, його адміністрував, займався закладками. В подальшому він залучив до своєї злочинної діяльності також місцевих жителів міста Тернополя, яким постачав наркотичні засоби, і останнє займалося їх закладками в місті Тернополі. Шахтарі перекрили міжнародну автотрасу Львів-Раваруська. Вимагають виплатити заборговану зарплату. Тим часом керівники 4 шахтарських профспілок продовжують другу добу голодувати. Христина Гашенко розповість більше. Міжнародна траса Львів-Раваруська. Кілька десятків працівників львівських шахт рухаються пішохідним переходом. Машини пропускають ще 10 хвилин. Шахтарі вимагають виплатити зарплату, яку гірники не отримують з листопада. Всього львівським копальням приватні та державні підприємства заборгували майже 300 мільйонів гривень. Ми їздили часто в Київ, їздили до міністра, зверталися і просимо президента, щоб звернув на нас увагу, щоб приділили увагу шахтерам, що нам не виплачують зарплати, бо люди працюють дуже тяжко. Від п'ятниці одна із компаній-боржників гірникам борг повертає частинами – по 10 мільйонів гривень щодня. Вчора нам перевели 6% зарплати, це 135 гривень получилося. Розумієте, як можна жити? Люди мають послуги платити, люди мають дітей вчити, люди мають одяг якийсь купити. Це неможливо. Водії до акції гірників поставилися із розумінням. Трошки спішимо, але мусимо почекати. Ну, люди теж мерзнуть, стоять, а ми в машині хоч сидимо. Ви їх підтримуєте? Підтримуємо. Треба перекривати дорогу Верховну Раду. Що тут перекривати дорогу? Треба в Києві перекривати, не тут. Ну що воно? Такі самі роботяги, всі їдуть, як і вони. Я за них, звичайно, за шахтерів. Тим часом керівники шахтарських профспілок продовжують голодувати у приміщенні Львівської обладміністрації. 2 доби без їжі. Слабість якась, і холодно, а так все нормально. Воду п'ємо. Так був вчора представник від медиків, питав нас стан. Керівники профспілок вимагають, щоб компанії-боржники виплатили заборговані гроші. Вимагають надати графік виплат. У нас є 3 боржника, щоб вони нам платили якусь певну суму, щоб у нас хоча б получалося, ну хоча б ми так орієнтувалися, 15 мільйонів. Ну якщо взяти по 15 мільйонів на 10 днів, це виходило 150 мільйонів, і ми б спокійно, люди б собі працювали. Втім, жодного графіка представники профспілок не отримали. Наразі думають, як діяти далі. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область.
У лікарні Дніпра померла 17-річна дівчина, яка напередодні постраждала від вибуху петард. Її непритомно доправили до лікарні імені Мечникова 21 січня з численними осколками голові. Щоб їх дістати, хірурги чекали на стабілізацію стану пацієнтки. Дівчина перебувала у комі на апараті штучної вентиляції легень. За ніч їй перелили 4 літри компонентів крові. Однак травми виявилися несумісними з життям. Сьогодні вранці дівчина померла. Ця трагедія сталася у квартирі однієї з багатоповерхівок. Її мешканець вирішив зробити вибухівку з петард, але експеримент не вдався і стався вибух. Чоловікові відірвало півруки. Осколок мінозривного устройства повністю пробив голову, розрушив мозг і не стало ні малейшого шансу на її спасіння. На апараті іскусної вентиляції легких, на лекарствах, которые поддерживают работу сердца и других органов. Она пролежала двое суток в реанимации и умерла, не приходя в сознание. Однорічній Вероніці Зварич потрібна наша з вами допомога. Дівчинка вже перенесла 5 операцій, 2 з них – трансплантація печінки. Щоб вижити, маленькій терміново потрібне ще одне хірургічне втручання – на нирці. Грошей на нього рідні Вероніки не мають, натомість залишився борг за попередню трансплантацію. Поки його не сплатять, медики оперувати дитину відмовляються. Про це розпечінки у дитини батьки Вероніки дізналися через 6 місяців після її народження. Щоб врятувати життя малечі, медики провели трансплантацію. Дівчинку із критичною вагою 6 кілограмів прооперували бельгійські хірурги. Була донором я для Веронічки. Ми зробили, все було добре, операція пройшла успішно, але потім через декілька днів рецидив. Там потрібен рецидив, не виводився жовч. Не виводилась і вона температурила. За півроку дівчинці провели ретрансплантацію, а також 3 операції. 2 на аномальні судини та на розщеплену губу із піднебінням. Ти чого платимо? Мама тобі зайчик, мама тобі песика дасть, давай. Песик, так. За першу трансплантацію печінки дитини батьки заплатили 134 тисячі євро. Із них 80 переказав анонімний благодійник. Ну і потім була друга ретрансплантація печінки. Було виставлено рахунок 115 тисяч євро. Це теж дуже велика сума і зібрати не можемо. Зараз на даний час зібрано 89 тисяч євро. Наразі, щоб дівчинка жила, потрібна 6-та операція на нирці. Львівські медики кажуть, за 7 років лікування дітей із цирозом печінки випадок із Веронікою найскладніший у їхній практиці. Дитина з трансплантованим органом постійно перебуває в стадії імуносупресії. І рецидивуючі запальні захворювання нирки – це величезний ризик для ретрансплантованого органу. Тому вона буде вимагати дуже в такому періоді вона вимагає дуже швидкої корекції вродженої вади нирки. Медики з Брюсселю дівчинці дали 6 тижнів. За цей час батьки Вероніки повинні закрити борг 26 тисяч євро та назбирати ще 20 тисяч на чергову операцію. Ми не маємо таких коштів. Для нас це є дуже велика сума, захмарна. Щоб зібрати ті кошти, ми вже всі, які гроші мали, вже всі нас вичерпані. І тому і всіх дуже людей просимо допомогти нам, хто як може. Ми не справимось самі. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Родині важлива кожна гривня. Батьки Вероніки просять долучитися до збору коштів усіх небайдужих. Реквізити для цього ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Саме завдяки небайдужим українцям живе пам'ять про героїв. Волонтери організували художню майстерню у Кропивницькому. Спочатку там виготовляли так звані ікони пам'яті для родин загиблих військових на Донбасі. А згодом ця ініціатива переросла у справжній арт-проект. Замісити гіпс, залити його у форми і філігранно дістати вже готові вироби. Усього цього волонтери вчились і самостійно, і на волонтерських майстер-класах. Ідея створити художню майстерню з'явилася, коли кропивницькі активісти вирішили підтримати всеукраїнський проєкт «Ікона пам'яті». Ось такі гіпсові образи виготовляють тут за допомогою силіконової форми. Її з Італії передала як подарунок автор проєкту – українська скульпторка Олена Карамушка. Розрахована вона на 20 ікон
у той час, коли ми маємо, на жаль, на Кіровоградщині 203 сім'ї загиблих. Тому нам доведеться, і ми зараз звертаємося, постійно звертаємось, маємо друзів, які нам допомагають. Художню майстерню волонтери облаштували на території військового госпіталю у Кропивницькому коштом небайдужих містян. До створення ікон пам'яті долучили демобілізованих зі Східного фронту. Це все робиться з душою, так як я пройшов цю всю, так сказати, історію нашої України. Тобто я розумію, як воно і що воно. На пам'ять сім'ям, матерям, дітям, які мають гордитися, це буде їм пам'ять навсігда. Окрім ікон пам'яті, тут планують виготовляти інші образи, а ще гіпсовий декор для дітей. Цю ікону отримують вже жінки загиблих учасників АТО. Ну, це Божа Матір. Ось. Вона також буде розфарбовуватись. Перша заливка була гіпсова, і тому вона ще не доскональна. Це для діток. Потім ми їх в садочок, в інтернати дамо, щоб вони їх розфарбовували. Ікони пам'яті волонтери розфарбують та передадуть сім'ям загиблих героїв війни на Донбасі. А художню майстерню планують розширити, щоб регулярно влаштовувати арт-терапію для військових та майстер-класи для дітей. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Володимир Зеленський сьогодні з офіційним дводенним візитом в Ізраїлі. Втім, власне, на Всесвітньому форумі пам'яті Голокосту його не буде. Як написав президент у Фейсбуці, українська делегація передала своє місце тим, хто пережив цю трагедію. І тому через обмежену кількість учасників він не зміг потрапити на зібрання. Планується, що в Ізраїлі Зеленський проведе зустрічі з керівництвом країни і представниками місцевих ділових кіл. П'ятий Всесвітній форум пам'яті Голокосту присвячений 75-й річниці звільнення в'язнів концтабору Аушвіц. В ньому беруть участь понад 40 світових лідерів. Задля безпеки гостей перед будівлею, де відбувається офіційна частина, частково обмежили рух. За порядком стежать понад 6,5 тисяч правоохоронців. Український тризуб вилучать з британського посібника про тероризм. У Лондоні визнали свою помилку і вибачились. Державний герб України і символ Збройних сил опинився в антитерористичному посібнику британської поліції у розділі зі знаками праворадикальних груп. Київ одразу зажадав пояснень. Втім, спершу в Лондоні лише пошкодували про завдану прикрість. І лише тепер, після проведеної дипломатичної роботи, погодилися прибрати помилку. Британський парламент остаточно схвалив законопроект про Брекзит. Верхня палата ратифікувала раніше схвалений палатою громад документ, відмовившись вимагати внесення до нього своїх правок. Угоду про вихід Великої Британії з Євросоюзу передали на підпис королеві Єлизаветі ІІ. Після цього документ ще має ратифікувати Європарламент. Спершу Брекзит планували на березень минулого року, проте дату кілька разів переносили через незгоду уряду з парламентом щодо умов виходу з ЄС. Історичне розлучення має відбутися наступної п'ятниці, 31 січня. Транзитний період, відведений на укладання нових угод про співпрацю, триватиме до кінця року. Егейські острови перетворились на суцільне гетто для мігрантів, жаліються місцеві жителі. Аби привернути увагу грецької влади і Євросоюзу до цієї проблеми, влаштували масштабні протести. Чого хочуть від Брюсселя, розкаже Олена Абрамович. Жителі Егейських островів до організації демонстрації взялися серйозно. Закрили школи, офіси та магазини на цілий день і пішли протестувати. Поверніть нам наші острови. Саме таким є головне гасло демонстрантів. З літа сюди стали прибувати морем дедалі більше і більше мігрантів. Тимчасові центри для прибулих давно переповнені. Зі 100 тисяч переселенців, які перебувають у Греції, на Егейських островах осіли 40 тисяч. Острови більше не витримують, вони не можуть бути в'язницею для людей. Біженців та мігрантів тут ув'язнили і нас разом з ними. Питання міграції треба терміново вирішувати. Острови жодним чином не мають використовуватися з такою метою. Демонстранти вимагають від грецької влади вивести біженців на материк і побоюються, що скоро мігрантів тут стане більше, ніж місцевого населення. Ситуація стає неконтрольованою. Тут кілька тисяч людей. Наше щоденне життя, наші будні та життя наших дітей змінились.
Ми поважаємо їх, але очевидним та беззаперечним є те, що з першого дня перебування тут вони мають поважати нашу символіку, нашу країну, наших дітей і нашу власність. На острові Лесбос у таборі, який розрахований на 3 тисячі осіб, уже поселилося 19 тисяч. Через погані умови збільшилась кількість захворювань, конфліктів та смертей. Умови для біженців тут украй погані, бо немає ані води, ані електроенергії. Дуже холодно. Ми не можемо більше спати в наметах. Ситуація дуже складна. Греція тим часом закликає країни-члени Євросоюзу допомогти і взяти до себе частину мігрантів. Поки що зголосилась лише Франція. Прийме 400 людей. Чекає на допомогу від ЄС і Туреччина. Фінансово. Очільник тамтешнього МЗС заявив, що Брюссель не виплатив і половини із обіцяних 6 мільярдів євро для сирійських біженців. Хоча Анкара уже почала будівництво містечка на прикордонній території Сирії. 10 тисяч будинків мають звести за 3 тижні для тих, хто нещодавно постраждав від атаки міста Ідліб. Відповідно до угоди з ЄС, Туреччина має стримувати та розселяти мігрантів, які прямують до Греції та інших країн Євросоюзу. Дієвого механізму розподілу мігрантів у Брюсселі досі не затвердили. Після категоричних відмов Угорщини брати участь у цих процесах, обов'язкові квоти на прийом біженців узагалі скасували. Тож тепер покладається лише на солідарність. Хто захотів, той допоміг. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Потужний шторм Глорія вже четверту добу лютує в Іспанії. На країну обрушились величезні хвилі, шквальні зливи і снігопади. Ураган вже забрав життя 9 людей. Один з них – українець. Це 55-річний чоловік з Валенції. Про наслідки руйнівної стихії в наступному сюжеті. Потужний шторм Глорія вже четверту добу лютує над територією Іспанії. Він приніс із собою сильний вітер з поривами до 130 кілометрів за годину, зливи, снігопади та аномально низьку температуру. У Барселоні жителі ледь переміщаються вулицями. Усюди повалені дерева, на набережній кам'яні брили, винесені на берег величезними хвилями. Розташовані неподалік Жироні, рівень води в міській річці різко піднявся. Місцеві жителі побоюються, що найближчим часом вона може вийти з берегів і затопити підвали і перші поверхи будівель. Сотні тисяч людей залишилися без електрики. Зараз, хоча вода й піднялася, я спокійна. Що буде завтра, не знаю, але сьогодні ситуація не така критична. Якщо бути обережним та вживати запобіжних заходів, в принципі, нічого серйозного не повинно статися. Набагато південніше в місті Кульєра на пляж прибій викинув сотні мертвих рибин. Туристи з Великої Британії, що зупинилися тут в своєму трейлері, розповіли, минула ніч була однією з найстрашніших в їхньому житті. Це один із найлютіших штормів, які мені довелося пережити. Вода підступила до трейлера. На щастя, рятувальники прибули вчасно. Жахлива ніч і жахливий день. Ми не бачили сонця вже кілька днів. А гірські райони країни засипало снігом. Через снігові кочугури заблоковано більш як 2,5 тисячі кілометрів автошляхів. Нам довелося провести тут кілька днів. Хотіли виїхати, але не змогли, бо снігу все прибуває. Завтра подивимося, чи зможемо нарешті вирушити додому. Через негоду усі надзвичайні служби працюють у посиленому режимі, а влада закликає мешканців 30 провінцій бути готовими залишити свої домівки будь-якої миті. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». У Бангкоку закрили понад 400 шкіл через брудне повітря. Індекс забруднення сягнув 170 пунктів. При цьому небезпечною для здоров'я вважають межу у 150. Жителям рекомендують не виходити на вулицю і не відчиняти вікон. Дихання таким повітрям може обернутися захворюваннями дихальних шляхів. Також шкідливі мікрочастинки можуть потрапити в кров, спровокувавши інші недуги. Серед причин називають шкідливі викиди фабрик та заводів, спалювання листя та сміття. Попри небезпеку, люди у Бангкоку вийшли на акцію протесту, вимагати від влади вжити негайних заходів для очищення повітря. Сьогодні жителі переважної частини Східної Азії відзначають найголовніше традиційне свято – фестиваль весни, відомий нам як Китайський Новий рік. Традиція святкування дійсно виникла у стародавньому Китаї, пізніше розповсюдилася Азією разом із місячним календарем. Власне, в Китаї рік щура настав буквально кілька хвилин тому. За київським часом він почнеться о півночі.
Головні атрибути свята – сімейна вечеря та фейерверки, що мають відлякати злих духів, так само, як і головний колір свята – червоний. Святкування триватимуть 2 тижні до найближчого повного місяця. До речі, рік щура – перший у традиційному 12-річному циклі китайського гороскопу. Тож китайці вірять, що це вдалий час для суттєвих змін у житті. Тож бажаю вам щасливого нового року і лише позитивних змін. До зустрічі!